Декілька днів тому, у селі Варяця, що на Виноградівщині, місцеві жителі перекрили дорогу. Вимога проста – відремонтувати дорожнє покриття, яке, по суті, у населеному пункті відсутнє. Керівництво району ситуацію обіцяло виправити. Жителі села Варяця ремонту капітального не пам'ятають. Ба навіть поточний, кажуть, тут робили років зо три тому. Але якщо зважати на те, що на території населеного пункту знаходяться два кар'єри і десятки вантажних автомобілів тут проїздять щодня, латання ям тут – надієвий спосіб вирішення проблеми. Лише ямковий ремонт, і люди просять, щоб зробили проєкт на капітальний ремонт вулиці. Разом з капітальним ремонтом будуть і поліцейські лежачі біля школи, і церкви, тому що дуже актуально, тому що ці машини перевищають скорість. Але лежачі поліцейські та й взагалі капітальний ремонт для цього населеного пункту залишається мрією. Керівництво району в понеділок пообіцяло максимум 3 машини асфальту для реконструкції дорожнього покриття. І цього матеріалу вистачить лише на латання ям. Та й то лише частини центральної вулиці. Хоча варто відмітити, що обіцянку чиновники дотримали. Дорожників наша знімальна група застала на підході до Варяці. Роботи розпочали з Королева. Наше керівництво, служба автомобільних доріг, пообіцяла, що дає крок 2-3 дні, якщо погодні умови дозволяють, маємо повністю довіряти зробити. Ми йдемо повним обсягом. Сьогодні у нас зараз 2 машини дали. Якщо завтра ще будуть 2 машини, ми довіряти доходимо повністю. Зі слів майстра, заямкувати дорогу мають до сільської ради. Тобто говорити про те, щоб відремонтували ще якусь вулицю, не доводиться. Тут центральну не доведуть до ладу. Коштів нема. При тому, що село не один рік просить звернути на них увагу. До того ж, у підпорядкуванні Варяцької сільської ради знаходиться ще один населений пункт – Хорбки. Там дороги практично нема. У нас від дороги як такові відсутні. Наявні тільки напрямки. Тому ми просимо районну владу до нас звернути, прислухатися. Але ми дуже їх просимо, щоб вони прийшли, проїхалися селом Горбким, яка там катастрофічна ситуація. Минулого року сільська рада зробила кошторисну документацію на ремонт, капітальний ремонт дороги вулиці Миру. Проплатила великі гроші, але на даний час реакції з районної влади абсолютно ніякої. Ми чесно чекали, тому що нам було пообіцяно, спочатку зробити там вулицю Миру, а потім потихеньку перейдуть на хоча б такий ямковий ремонт на Карпатській Січі. Але нічого не було зроблено. До речі, неодноразово місцеві жителі зверталися і до керівництва кар'єрів, що знаходяться на території Варяці, щоб допомогли їм хоч трохи покращити ситуацію. Проте, з одного боку, ремонтувати її повинен «Укравтодор», а з іншого – вантажні автомобілі, які рухаються з кар'єрів, її найбільше розбивають. Однак податки в районний бюджет від підприємств надходять, а тому незрозуміло, чому населений пункт, на території якого 2 кар'єри по видобуванню щебневої продукції і досі без асфальту. Не краща ситуація і в сусідньому Королеві. Так, центральну вулицю зараз трохи відремонтували. Проте, якщо поїхати у напрямку села Новоселиця, ситуація така ж, як і у Варяці. Нас запевняли теж, що ті 300 тисяч, що виділила служба автомобільних доріг, вони будуть направлені іменно в цю сторону, тобто від Теково, Королево, Черна, Новоселиця. Але до сьогоднішнього дня, теж, бачите, така ситуація, як і на Варяцю, вони її не обслуговують, раз, вони її не чистять зимою, два. Тобто ті кошти, не можна сказати, що вони їх кудись використали. Тому що зараз, якщо почався ремонт, що ми добилися, щоб ми хоча б зробити структуру Варяці, то ця мертва зона на сьогоднішній день так і залишається. Але там є ззаді ще 3 села. Люди працюють, доїжджають до Виноградова. Автобуси відмовляються на сьогоднішній день вже їхати сюди. Взагалі ці тепер села є відрізані від того. Уявіть собі, що власне це не доїхати туди ніяк, не додзвонитися, бо там і зв'язок не є надійний. І власне ці люди є як відділені. Чи вдасться колись цим населеним пунктам дочекатися капітального ремонту – загадка. Проте, якщо зважати, що на Закарпатті прагнуть розвивати туризм, а як мінімум 3 важливі історичні локації – найдавніша стоянка людей на території Центральної та Східної Європи, руїни Королівського замку та Новоселицька дерев'яна церква 17 століття знаходяться у цих напрямках, то шанси є.